Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Прийшов вправлятися ввечері, у нас сьогодні так пасмурно. Трішки накрапав дощик, але такого нічого серйозного. От випустив качок, не доїли мішанку, але справедливості ради треба сказати, що це вже є другий раз до вас сьогодні. Можливо, тому що трішки похолодало, вони стали краще їсти. Ну, але картопля стара, вже їдять не з таким задоволенням. От листя капусти їм дав. Просять смаченького, зараз я погодую, повипускаю всіх і їм рязки дам. Нехай доїдають картоплю. От в цьому році, до речі, був я на городі. Трішки там королям накосив травички, трішки нарвав листя кукурудзи, листя соняха. І подивився, мабуть, ми залишимося без капусти. Ну, буде для качок. Немає, не зав'язуються головки зовсім, лише листя і білокрилка. Поїла, побила, як ми в цьому році не боролися з нею, але так ми її не побороли. Півні співають, а я йду далі. Поприбирав тут у качок. Не скільки того дощу, скільки підстилку намочили, і качки, звичайно, ще й розвезли. Все, виходьте. Отак. Отак, так, так. Побачив. Зараз я повиношу їхні коричатка. Виходь. Бандюган, виходь. Отак, після качок он смачніше доїдати. Даю. Ну, як схотіли. Тут в мене кабачок тертий, огірок, висівки пшеничні і дерть кукурудзяна. Бачите, дуже таке полюбляють. До речі, також дуже гарно поїли. Що то спека спала? Ніколи наче не їли. Отакі молодці. Зараз я їм ще й травички накошу. От. І все. І нехай гуляють. Далі дорослі кури. Поки ще не випускав, хочу сьогодні дати їм смачненького. Отут у мене от дерть. Увесь ячмінь, пшениця, кукурудза, висівки пшеничні. Он, дивіться, як хочеться. І я вирішив замішати на от домашньому кисляку. Такий от гарненький, домашній, смачний. Трішки вирішив їх побалувати, тому що щось погано їдять, поганенько несуться. Зараз я все так добре перемішаю. От качки знають, що тут відра з рязкою, і от прийшли. Зараз я погодую курей і дам їм. Подобається, ну щось трішки їдять. До речі, так приємно пахне кисломолочним таким. Їжте. Я вже колись розповідав, моя бабуся працювала на курятнику. Такий був звичайний, що пам'ятаєте, в колгоспах тримали так на підлозі, але в великих кількостях. От. Тому фабрикою не можна це назвати. І вони годували курей от дертю і привозили їм обрат. Таку величезну бочку, так цей сир підходив, так пах також молочно-кислим таким приємним. І от вони пташниці замішували, в основному для курчат, таку от мішанку. Тому ще така згадка з дитинства. І моя бабуся, як ви розумієте, також вдома в той час годувала так бройлерів. Ніякого комбікорму ніхто їм ніколи не купував, а отак от на дерті і на оцьому от сирові і обратові. Ну, зрозуміло, де вона його брала. В колгоспі. Ну, якось так згадалося. Зараз дам качкам рязки, бо не можуть. Все туди ходять, заважають. Даю. Трішки залишилося. Нічого, завтра з'їздимо. Їжте. Ну, це найсмачніше для качок. Рябому попалась ракушка.
вправлятися, а я пішов далі вправлятися. От півням трішки бур'яну такого накосив. Він такий вже грубий, ну нічого, вони листочки. Так, пообідають. Хочеться їм зелені також, як бачите. Ну, поки є можливість, бачите, як їсть, коситимо. Це вже молочай такий зовсім. Зовсім-зовсім переріс, грубий, їжте. Гарно, не жарко, у нас, мабуть, градусів 22 зараз. То я якось і вправлятися веселіше. Ну, звичайно, птиці і кроликам легше. Це зрозуміло. Їж. Отакий. От, кури також люблять пастися, дорослі. Ну, нема на чому, вон капустою їдять. До речі, оці дві чорні курки зараз так разом. Я думав прибрати їх, тому що вже час купувати молоденьких, але вчора було два яйця і обидва знесли вони. Тобто ще подумаю, ну оця, вона, це та ще лисенька була, так там не дуже пір'я і заросло, і вона якось шкутильгає, ну прибрати її потрібно. А от на рахунок другої я не знаю, можливо залишити, не знаю, щось в цьому році я якось не можу оприділитися. Був сьогодні на базарі, до речі, п'ятимісячні курочки, отакі у нас Ломан Браун, домінанти, оці білі, білі кури крос на основі легорна, 230 гривень зараз коштують. Подешевшали, не знаю, з чим це пов'язано. Ну, придивляюся, щось в цьому році, звичайно, буду брати, тому що в мене 6 Ломан Браун і 2 оці чорні. Можливо, приберу їх обидві і на їх місце куплю якихось молодесеньких. Був сьогодні от на городі, і там є такий участок, на якому люди нічого не садять. І от накосив такої травички, вже вона, як бачите, висохла природнім шляхом, скажімо так. Я от нарвав лише з кукурудзи. Там у нас є соняхи, падалішні листя також. Ну, все ж таки, яка-не-яка трава. От, також, не знаю, як називається ця травичка. От. Також вже така старувата, ну, але вибору немає. Тому, наче ще і не хочеться сіном годувати, хоча сіно в мене тут є. Ну, поки що так. Гілки ще даю, якось так. Дивіться, от як качки об'їдають хміль. Ще знизу і там от все об'їли, і тут. Тільки що чорний прям пригав. Бачите як? А бачите, скільки тут цього хмелю, нікому він не потрібен. Я зривав і їм кидав туди в загорожу, а так не хочуть. Так не цікаво, от потрібно лише самим скубати. От бачите, як тут об'їли. Там он прям так об'їли. Там он далі. Ну, молодці. Роблять тут ландшафтний дизайн. Ану, чорний, пригай. Все, все там купаються. Такий вітер піднімається, можливо, буде дощ. Ну. Подивимось. Вон, дивіться, як чорний скубає. Ну так. Лякався. Ляля тут, як завжди, біля мене. Дивіться, друзі, виглядає, як восени листя з вишні пада. Лялю, вітайся. Вітайся, кажи, добрий вечір. Добрий вечір. Ну, ляля, як завжди, нічого не міняється. Отака вона. Отака вона. Десь Рудик. Вже повечеряв також, де він? Рудик! Зараз десь... Він, до речі, далеко не ходить. Це не з тих котів, які десь на тиждень пропадають, потім приходять. Рудик завжди крутиться десь тут рядом. Рудик! Іди сюди! Рудик! Кс-кс-кс! Он він. Бандюган. Іди!
Іди почухаю, іди. Вітайся, правильно. Добрий вечір, каже. Добрий вечір усім. Отакий. Отакий муркотик. Худий, як палка, он дивіться. Що, Рудику, навіть не вкусиш мене? Отакий він буває. Котик-муркотик. Ух ти ж. Гуляй. Качки знайшли от острівець-бур'янцю. І ще трішки пасуться. Вже і тут уже все майже висохло. Ну нічого. Зараз ще трішки і буду вже загодити. Вон лілейник поскубуть трішки. І, звичайно, кролики. От бачите, як тирса летить? Це тирса. Літає не комашки ніякі. От. Так, даю сьогодні смаколики, листочок невеличкий капустки, можна. Робили сьогодні лечо, салат і от очистки з моркви також я не викидав, а кролика. Вон, бачите, муха, яка мама гарна забрала листочок і все. Так, далі, що тут ще? Листочки кукурудзи. Ніч довга, вони вже досить дорослі, їм трішки більше місяця, листя соняха, тому вони все причудово поїдять. Я вчора в них поприбирав, але щось вже бачу знов так, знов наробили ділов, да? Рябко, ти завжди тут, тому так от, завжди, коли годую кроликів, починаю з малечі. Отак. Вон, мамка їхня муха, вушка впали. До речі, друзі, можливо, хто новенький, хто не всі відео дивиться, трішки розповім про кроликів своїх і покажу їх усіх. У мене одна кролиця племінна і один криль. Ось вона, чорна муха. Це її другий виводок. Вона привела 9, але одне було чомусь мертве, тому 8. От. Потім я вам покажу решту. Всі вони поки що в мене. І перший виводок, і другий. Якось так. Залишати собі, звичайно, я не збираюся на плем'я нікого. Лише буде муха і кріль-рябчик. Отакі от вони. Так, уже там кролиці бушують, годую інших. Мало не забув зерно. Обов'язково даю кроликам зерно. От у них лежить лизунець і сьогодні у них овес голонасінний. Їдять вони в мене овес і ячмінь. Ось так. Потрібно залізти нагору. Далі отут от під цією кліткою, де муха з кроленятами, є от таку ж клітка. Тут 4 кролички з першого виводка мухиного. Взагалі вона привела 10, 6 кролиць і 4 кролика. Подав ячмінь їм. І також дам різні смаколики. Знаєте, от вам чистки з моркви. Знаєте, капустку. Такі от гарні оці, особливо сірі кролиці. Одна чорненька в першому виводку і одна чорненька в другому виводку. Ось так. Такі вони красуні. Так, йдемо далі. Далі, друзі, тут, де півні в загорожі знаходяться, в мене є ще 2 клітки з кролями. В верхній клітці 2 кролички. Також з першого виводку. Тут от мій племінний самець, його звати Рябчик.
гарний кролик. Хочу сказати, що ні кролиця, ні кріль у мене не породні, але дуже гарні. І тут от кролик також з першого виводку, просто відселив його, щоб вони не билися. Дуже гарний такий кролик. Всі вже чекають смаколиків на і капустки. Так. Ти ухань, на. Іди, на. Ну так. Так, і капустку тобі даю. На. І, звичайно, цим красуням. Вони в мене привчені до такого корму, тому тим більше я даю небагато. Тому я не боюсь. Ось так, я листя капусти помив, тому що воно брудне було. І вони з задоволенням їдять. Зараз ще дам травички, зерна також я їм даю. Вон у них овес, ячмінь. Так, ідемо далі. І безпосередньо в самому гаражі, тобто в приміщенні отут, дві клітки також для кроликів. Тут молоді самці з першого виводку, от, зверху два, і один бандюган от знизу. На. Також розділив їх, тому що, щоб вони не билися і один одного не ранили. Ось так от. Хто капусту, хто кукурудзу. Гарні кролики виходять моєї пари основної. Як ви бачите. Ітого виходить, що в мене 20 кролів. Якось так, коли кажеш вголос, трішки робиться аж страшно. Ну, але отак. Кролиця молодець. Ну, і кріль, звичайно, молодець. Такий гарний цей кролик. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!